Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємось до колишнього президента США Дональда Трампа і новина якраз стосується його можливої чи неможливої участі у виборах 2024 року. CNN повідомляє про те, що група виборців у штатах Іллінойс та Масачусетс подали клопотання щодо вилучення Дональда Трампа з виборів 2024 року. З посиланням, звичайно ж, на 14-ту поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. В Іллінойсі є вимога до виборчої ради відповідного штату провести слухання щодо колишнього президента США Дональда Трампа та заборонити йому брати участь у первинних і загальних виборах 2024 року, знову ж таки, з, як я вже сказав, посиланням на відповідну поправку основного закону Сполучених Штатів Америки. І далі ці представники говорять, що Дональд Трамп, він ніколи не висловлював жалі з приводу подій 6 січня 2021 року, про це йдеться в цьому зверненні, петиції чи там клопотання. Далі, правозахисна організація Free Speech for People 4 січня 2024 року оскаржила право Дональда Трампа брати участь у виборах в штаті Масачусетс. І я так розумію, тут також ми можемо побачити якісь судові процеси. Ну і CNN далі повідомляє про те, що раніше Трампа виключили з виборів у штаті Колорадо та Мейні, але там тривають судові процеси. І знову ж таки все йде до того, що саме Верховний суд визначить, власне, чи можна допускати Дональда Трампа до участі у цих виборах. І там, напевно, вже буде під мікроскопом розглядатися, власне, ця 14-та поправка Конституції США. Далі говориться про те, що в подальшому Верховний суд штату Орегон теж може винести рішення щодо виключення Трампа з первинних виборів, загальних виборів у цьому штаті. Тут потрібно також розуміти, що такі рішення ми в більшій мірі, якщо не в повній, будемо бачити саме у тих штатах Америки, які, власне, підтримують там демократів під час загальних виборів. Не думаю, що, до прикладу, в штаті там Техас, Флорида, там Північна Дакота, Південна Дакота, Теннессі ми зможемо побачити такі рішення, хоча все можливо тут. Але думаю, що ймовірність цього точно дуже низька. Але CNN також зазначає, що, до прикладу, судді в штаті Мічиган і Міннесоті відхилили пропозиції щодо недопуску Трампа до первинних виборів у цих штатах. Ось така новина з'явилася в виданні CNN, і тут Дональд Трамп, знову ж таки, є центральною фігурою цих подій. Тому в даному випадку ми будемо знову ж таки продовжувати слідкувати, які, власне, будуть рішення в штатах Іллінойс і Масачусетс. Це поки що звернення виборців. Тут не було якихось рішень від суду чи від представників влади цих штатів щодо виключення Трампа з цих виборів. Але побачимо, чи у подальшому такі рішення не з'являться. І не лише у цих штатах, а і у наступних загалом штатах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!